Зруйнований, засипаний брухтом і уламками. Так нині виглядає в'їзд до Лисичанська. Вочевидь, цією дорогою найближчим часом ніхто не проїде. Рашисти не збираються займатися відновленням розбитих міст. Росіянам потрібні лише території. На людей їм плювати. А так виглядає квартал Ватутіна у Старобільську. Скоро півроку, як місто в окупації росіян, та уламки й досі лежать біля спустошених, напівзруйнованих будинків. Від колишнього затишку росіяни не залишили і сліду. За останні дні лінія фронту не просунулася. Наші військові відбивають кожну спробу наступу орків. Бахмут під постійними обстрілами. Місто рашисти планують перетворити на другий Сєвєродонецьк. Гатять і вдень, і вночі, без розбору, з усього наявного озброєння. Непереливки і мешканцям Авдіївки. Після обстрілів вигорів ринок. Ну що, люди добрі, ринок горить, русський мир, пожалуйста вам. Добрять, не щадять нічого. Руйнувань зазнали і будинки містян. Центр міста. Все горить. Їм люди, мирне населення живуть. Слов'янськ теж під вогнем окупантів. Три доби поспіль ворожі війська обстрілюють місто. Напередодні вгатили по житловому сектору з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Зруйновано три багатоповерхівки та гаражі. І от це все полетіло, і стекла полетіли. А возле гаража там убирав, тут 4 вистріли чи 5, ну такі дзвонки. Господи, думаю, слава Богу, що я жива осталась. Вот такая пыль і грязь, я не знаю, що сказати вам. Диво, що минулося без жертв. Ой, страшно. І зараз руки трясуться, і ноги трясуться. 5-6, не менше, а то, може, і більше, чесно. Один за одним, да? Да, один за одним, аж ветки он там падали. Это пробило два стекла в залі, в зальній кімнаті, ударилась об стінку, вибила штукатурку і вилетіла аж в коридор на ковер. А ви де були в це время? В це время я біжала в підвал. Рашисти не просто воюють з населенням, вони нищать і те, чим завжди славився Слов'янськ – місцеву кераміку. Були прильоти в район залізничного вокзалу, там згоріла приватна будівля. Також в районі Ярослава Мудрого влучили в склад готової продукції, керамічної продукції. Тримаємось ми разом. Окупанти прострілюють усю лінію фронту. Нині немає жодного населеного пункту, в якому б місцевим було безпечно. Попри втрати боєприпасів та живої сили, рашисти знову лізуть у наступ. На Краматорському напрямку ворожих артилерійських обстрілів зазнали райони Спірного, Сіверська та Тетянівки. Ворог задіяв авіацію для завдання удару неподалік Іванодарівки. Окупанти вели наступ у напрямку Григорівки. Успіху не мали, відійшли. На Бахмутському напрямку зафіксовано обстріли біля Бахмута, Соледара, Яковлівки та Кодими. Наші захисники після ударів ворожої авіації відбили наступ противника у напрямках населених пунктів Соледар та Зайцеве. Проте просунутися вглиб української території ворогу не вдається. На Авдіївському напрямку ворог вогнем танків, ствольної та реактивної артилерії намагався зруйнувати важливі об'єкти інфраструктури, завдати втрат нашим підрозділам в районах Авдіївки, Нью-Йорка, Торецького, Красногорівки та Новобахмутівки. Завдав авіаударів біля Мар'їнки та Невельського. Наступальними діями намагався просунутися у напрямках населених пунктів Невельське і Олександрополь. Успіху не мав, відійшов. Тим часом поліцейські парамедики продовжують рятувати життя мешканців Донеччини. Новий підрозділ було створено в поліції Донецької області ще на початку повномасштабного російського вторгнення. За півроку правоохоронці здійснили більше тисячі бойових виїздів та врятували сотні людей. Нині на вільній території Донеччини залишається близько 350 тисяч жителів. Евакуація триває. Мешканців закликають, бодай, тимчасово виїхати з-під обстрілів у більш безпечні регіони.
В «Укрзалізниці» відзвітували, що регулярні рейси потягів відновлені. Із вірою у Збройні сили України Олена Томіна, Євген Соломін. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».